У Парижі ввели заборону на користування електросамокатами. З 1 вересня неможливо взяти в оренду цей вид транспорту. За це рішення на референдумі проголосувало понад 100 тисяч громадян. Причина – чисельні ДТП та порушення з боку водіїв двохколесного транспорту, які часто призводять до смертельних випадків. Подробиці від Євгена Павленка. Дійсно, з 1 вересня в Парижі заборонили використовувати електросамокати. Але справа в тому, що заборонили в оренду брати електросамокати. У Парижі працює три фірми, які надають ці послуги. Те ж саме, що і в Дніпрі, коли ти розплачуєшся карточкою кредитною і можеш використовувати ці самокати і їздити, скільки там ти заплатив. Наразі це в Парижі це заборонили. Причина в тому, що люди проголосували на референдумі і як це у Парижі, це демократія. І якщо більшість кажуть, що вони їм заважають, якщо вони надають перешкоди руху транспорту, і через великі травми, аварії через це стаються, і от саме тому вони вирішили заборонити це все діло. Мер Парижа, вона підписала ці документи, і от тепер в Парижі через це невеличкі проблеми. Адже у цьому законі не написано, що робити людям, які мають свої електросамокати. Я так зрозумів, вже почитав документи ці, поки це питання не вирішено, поки що мова йде виключно про ті, які можна було взяти в оренду. Будуть оскаржувати це рішення парижські фірми, які надавали ці послуги чи ні, поки що невідомо. Але цей факт. І взагалі у Франції дуже багато цих електросамокатів. І дійсно, те, що я бачив, вони набирають швидкість до 40 км на годину, вони йдуть на обгін звичайних авто, вони в пробках, вони дуже верткі. Взагалі тут є таке, що якщо ти їдеш без шолома, без захисту на електросамокаті, то десь до 40 євро можна отримати штраф. Але французи в більшості, переважній більшості, це не використовують ніяких захистів, і тому поліція, можливо, звертає на це увагу, але вони можуть попередити, але не штрафувати. Якщо вже людина потрапить уже в якесь там ДТП на самокаті, тоді вже штрафують уже через те, що не було шолома там і все, не дотримувалися вимог. Тому ця проблема є у Франції. Дуже багато цих самокатів, і діти, і дорослі їздять. Зовсім по-різному вони їздять, але в Парижі вирішили поки що так. І Париж став, до речі, першим європейським містом в Європі, що відмовилась від надання в оренду цих електросамокатів.